Знаєте, величезна приємність стояти біля незламності в центрі Львова. Напевно, за цей майже рік війни ми всі розуміємо, що таке незламність. Це саме про Україну, про українців, про наші збройні сили, правоохоронні органи, про кожного з вас, які докладають зусиль для нашої перемоги. Незламність відтепер точно асоціюється з Україною і з українцями, з нашим духом, традиціями, мовою, культурою. Для казахів юрта – це не тільки дім, це святе місце. Святе місце і особлення сім'ї, традицій, духу. І мені дуже приємно, що є юрта незламності. Знак дружби, підтримки казахського народу, українському народу. Разом незламні. Вот с апреля месяца волонтерим, ездим по деоккупированным районам, селам, помогаем. И наши вот казахские смаколики, там плов, баурсаки готовим. И теперь у нас появилась юрта, вот 6 юрт из Казахстана прибыло. Первая юрта была установлена в Буче, вторая в Киеве, третья в Харькове и вот 4-я юрта сегодня. Тут люди могут приходить, заряжать свои гаджеты, угощаться чаем, кофе горячим, греться. Ну и общение.